корінний донечанин. Боєць батальйону «Дніпро» Мірон під час інтерв'ю на вибухи не реагує. Це аеропорт, так? Так, це по аеропорту стріляють. Каже, аеропорт для терористів – стратегічний об'єкт. Отримавши контроль над литовищем, росіяни можуть надати бойовикам свою авіацію. Щоправда, літатимуть бойові машини сусідньої держави під знаменами так званих ДНР та ЛНР. Где они, кстати, летчиков найдут? Где? Если у них в ополчении шахтеры, как они летать будут на этих МИГах, на этих сушках? Кто экипажи танков? Кто экипажи градов? Вот. Это до смешного доходит. Саша Шахтер вышел из-за боя, сел на град и знает уже корректировку, таблицы смотрит, как это стрелять. Или сел командиром танка и уже управляет Т-72, как комбайном под землей. Естественно, знаем, что это русские войска. Там. У батальйоні «Дніпро» багато місцевих з Донбасу. Кажуть, бачили, що таке ДНР ще тоді, коли все починалось. Тому взяли зброю до рук, аби зупинити тероризм на власній землі та захистити Україну. Мої діти знаходяться зараз не на Донецькій землі. Я не хочу, щоб цей мрак переповз далі. В первую очередь в соседней области и вообще дальше расползался. Я знаю прекрасно, да, там люди говорят, ура, ДНР привезло воду.